Близько півсотні книг на рік має прочитувати освічена людина. Це ж це, скажімо, десь приблизно по книзі кожного тижня, так вважають, до речі, вчені. Виходить, за своє життя ми читаємо, ну, приблизно кілька тисяч книг. Як якісь ми забуваємо ледве не одразу, прочитавши їх, бувають такі, що кардинально змінюють наш світогляд, але погодьтеся, на все життя ми, що ми запам'ятовуємо саме свої перші дитячі книжечки. Звісно, Міжнародний день дитячої книги ми не могли не запросити до нашої студії письменника. Зустрічайте, Олена Смоловська, дитячий письменник і видавець. Доброго ранку. Я одразу хочу сказати, що ви прийшли до нас не з порожніми руками, у нас ще є одна книжечка, тобто шанси отримати подаруночок збільшуються. Розіграємо ми її дуже швидко. Маєте змогу зараз зателефонувати, коротесенький віршик розказати, буквально 4 рядочки, і вже за хвилин 10 ми визначимо переможця. Хто отримає саме цю книжечку? Так, але я підказую, що в нас вже є, телефонний дзвінок. Доброго ранку. Доброго раночку. Доброго ранку. Алло. Ну, я думаю, що в нас... Мабуть, хвилюються. Не хвилюйтесь. Як тебе звати? Доброго ранку. Як? Як звати? Глеб. Дуже приємно. Дві віршик слухаємо. Тече вода з-під явора, яром на долину. Пишається над водою червона калина. Тече вода із-за гаю, та під горою хлюпочеться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качером за ними. Ним ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Молодець, прекрасно. Вже немає дзвіночка. Але я думаю, що дуже цікаво, скільки років. Дуже цікаво. Малесенький зовсім. Але дуже виконання. Приємно. Дякуємо, що зателефонували. І ми вже готові розпочати нашу розмову. Бачите, в нас так активно сьогодні телефонують у день Міжнародної книги. Однак хочемо вас запитати, що в літературі зазвичай, і дитячій, зокрема, як і в будь-яких, є свої тенденції, так звана мода. От що сьогодні люблять взагалі читати юні читачі? Ви знаєте, сьогодні люблять читати якісні книжки. Дуже мені приємно відзначити, що сьогодні, на щастя, є мода на якісну змістовну книжку. Тобто, що таке дитяча книжка? Це таке поєднання гармонійне і глибокого змісту, і високої якості поліграфічного відтворення. Тобто, лише в такому випадку можливий успіх дитячої книжки. І, звичайно, можна називати різні напрямки. Це нонфікшн, література, це книжки, картинки і багато-багато інших напрямків. Але я хочу зауважити, що всі ці напрямки, вони відрізняються тим, що якщо книжка якісна, то вона буде популярна. А нас хочуть виграти вже ваші книжечки знову. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Як тебе звати, Сонечко? Що? Як тебе звати? Кажи. Як тебе звати? Не хвилюйся. Так хвилююсь. Мене Яна. Ой, дуже приємно. Читай віршик вже швидше, щоб... Добре. Читаки співучий дім, цілий день піснів нім, кличе музика в станок. Діти, це наш дітсадок. Ой, дякуємо, Яночка. Дякуємо. От, до речі, у вас ось цю книжку я не дарма тримаю, це книжка особлива, вона називається «Інклюзивною». Тому що ви однією з перших почали писати про діток, про яких от раніше воліли мовчати. Це, от герой, наприклад, цієї книжки, це дівчинка з синдромом Дауна і хлопчик аутист. Вони такі ж самі звичайні герої. Як дітки їх сприймають і як ви прийшли до цього? Абсолютно. Я хочу зауважити, що сьогодні, окрім дня Всесвітнього дня дитячої книги, у всьому світі перевертають увагу до людей-аутистів. І цей день дуже символічний для мене, оскільки в моєму арсеналі є ось така книжечка, і головні герої дійсно дівчинка з синдромом Дауна і хлопчик-аутист. Ви знаєте, це просто цікава історія. Історія, герої якої ось такі особливі люди. І я хочу показати, що, ну, звісно, що кожен автор хоче знайти свою історію, яка б жила у віках, да, як ось ми відзначаємо день народження великого каскаря, да, кожен
кожен мріє про таку історію. А мені хочеться сказати всім, що героями будь-якої цікавої історії можуть бути різні люди. І потрібно читати про різних людей і виховувати в собі толерантність і розуміння того, що всі ми різні, але всі ми маємо право на щастя, на тепло і розуміння. А діти дуже гарно сприймають таку літературу, бо вони щирі. Так, дуже цікаво, тому що справді, а як, власне, от саме про цю ще книжечку хочеться трошки поговорити, буквально наостанок нас. Як взагалі ви створювали, де ви, можливо, підбирали натхнення таке, от, і, можливо, таке, от, щоб створити таку сюжетну лінію? Треба сказати батькам, що насправді це дуже-дуже добра книжка. Не треба боятися, що тут якісь сумні історії. Це абсолютно звичайна, нормальна книга. Абсолютно. Ви знаєте, ця книжка починалася з мрії. Я дуже активно зустрічаюся з різними дітками. І серед звичайних діток є особливі дітки. І я просто знаю, наскільки вони щирі і теплі, і наскільки вони прагнуть любові і віддають цю любов. І ось так народилася ця книжечка, яка, між іншим, проілюстрована справжніми ляльками. Київська лялькарка, дизайнерка Ольга Бутковська допомогла мені створити такий незвичайний художній світ для цієї книжкової історії. Ось така в нас особлива книжечка вийшла. До речі, як ви ставитесь до того, що от дитяча література, особливо я пам'ятаю з дитинства, вона така солодка, тобто вона завжди все добре, все чудово. Чи потрібно піднімати в дитячій саме літературі такі важливі теми, які зараз навіть актуальні в дорослому світі? Чи потрібно дитину привчати з маличку? І як це робити правильно, щоб не нашкодити дитині? Ви знаєте, обов'язково. Обов'язково. Ми випускаємо дітей потім в життя, в доросле, суворе життя. І ми маємо навчити дитину, як поводитись? Як поводитись, коли твій друг або людина, яка вчиться з тобою поруч, вона особлива, да? Вона на візочку, або вона погано бачить. Або як поводитись з літньою людиною. Про все це потрібно розповідати з маличку. Навіть коли ще дитинка не ходить і навіть не розмовляє. А можливо, коли вона ще у мамі знаходиться, розумієте? Тобто все це виховується з самого-самого початку. І все відкладається у дитинці. Звичайно, ну що ми називаємо солодкою літературою? Можна про різні теми говорити по-різному. І ось така книжка про особливі якісь моменти, вона може бути світлою, щирою, і вона може бути дуже-дуже веселою. Не потрібно боятися таких книжок. Пані Олено, у нас дуже мало часу, але ж ми маємо визначити, кому віддамо книжку. У нас було два дзвіночки. Так, два телефони дзвіночки, що ж? Ви знаєте, я хотіла б віддати цю книжечку першій дівчинці. Не знаю, не запам'ятала, як її звати, яка малесенька. Телефонувала. Малесенька, да, хочу віддати. Але хочу передати вітання другій дівчинці, яка дзвонила, дівчинка Яна, бо я знаю цю дівчинку. Це моя донечка, наскільки я почула, я її дізнала. Хочу передати вітання, я тебе люблю, дорога моя. А віддати книжечку першій дівчинці, яка позвонила. Ми вітаємо вас таким подарунком. Ще ж про тенденції в дитячій літературі, про те, як правильно обирати книги для малечі, ми щойно говорили з дитячою письменницею і видавцем Оленою Осмоловською.